Вітаю! У студії з вами Оксана Орда. У британській столиці сповільнилось зростання цін на житло. Тепер вони перевищують середньорічний дохід середнього жителя міста у понад 14 разів. І таким чином доступність лондонського житла досягла рекордного мінімуму. Зазначу, що в середньому лондонці заробляють 42 тисячі доларів на рік. Якою буде погода не лише у Лондоні, а й в інших ділових столицях світу, дізнаємось далі. У європейських столицях сьогодні буде сухо. В усіх містах буде помірна хмарність. Ясною погодою розпочнеться день у Мілані та Лондоні. В італійському місті буде найнижча температура. В день термометри показуватимуть 6 градусів вище нуля. У Брюсселі та Амстердамі прогнозують безхмарний вечір. Вечірні прояснення чекає на тих, хто поїде у справах у Вашингтон. У Нью-Йорку хмари не покидатимуть небо від світанку до ночі. У цьому місті буде холодно – 4 градуси з позначкою плюс. У Мехіко та Торонто обіцяють опади. У канадському місті пройде сніг. В ділових столицях світу опадів не прогнозують. Сухо та сонячно буде у Делі та Токіо. У головному місті Японії повітря прогріється до 16 градусів із позначкою плюс. Усього 3 градуси вище нуля зафіксують термометри у Сеулі. На градус вищою буде температура у Пекіні. Традиційно найтепліший буде сьогодні у діловій столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. Там стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 26 в день. На градус нижчою буде температура в Абу-Дабі, де обіцяють ясний ранок. У Ріяді та Каїрі хмари на небі з'являтимуться протягом дня. На цьому все. Бажаю вам втілення усіх задумів сьогодні. І з вами була Оксана Орда. До зустрічі завтра. Я розповім не лише про погоду у ділових столицях світу, а й про найважливіші події, які сталися в цих містах.